краю, на вулторні або може трубі. Єй-єй-єй-єй. Сонце вийде за хмари, та по покрівлі загрюкотять дощі. Єй-єй-єй-єй. Чому? Я не той, хто тобі потрібен. Я не той, я не той. Я не той, хто тобі потрібен. Я не той, хто потрібен насправді. Єй-єй-єй. Хто потрібен насправді. Коли ніч моє вкриє місто, то ти побачиш, як я гарно танцюю. Йо-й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 о. Я подарую тобі зірок намисто, крижаними фарбами тебе я намалюю. Йо-йо-йо-йо-йо. Разом. Чому? Я не той, хто тобі потрібен. Я не той, я не той. Я не той, хто тобі потрібен. Я не той, хто потрібен насправді. Е-е-ей. Хто потрібен насправді. Е-е-ей. Сквера Акустік. В файному ранку, хлопці, привіт. Привіт. Така насправді домашня атмосфера. Я навіть захотіла вам запропонувати капці. Не хочете одягнути? Хочу. Давайте, можете одягнути. А я знаю, там, хлопці, що хочу сказати. От ви граєте, а я щось, може мене на клавішні візьміть третього? Маракас. Правда, я не маю клавіші. Бамбуча, так. Так, давайте знайомитися. Можливо, тебе ми пам'ятаємо, наші телеглядачі. Можливо, не дуже, тому давайте знайомитися. Кидай їм капці. Можна кидати. Почувайтеся, як вдома. Та добре. Та я вам, хлопці, занесу. Яка рука? Ага. Сьома. Ай, поміняв. Червоні. Ладно, нехай поки будуть. Класно, класно. Розповідайте про себе, хто ви, як народилися. Народилися разом, маю на увазі, як в гурт. Ну, насправді народилися ми, ну як народилися, почали просто грати разом. По черзі, хтось пізніше, хтось раніше. Так, досить недавно. Антон, як ви, напевно, вже знаєте, має свій фан-хаус. Фан-хаус-бенд, так. Кавер. Я також маю свій проект, свій бенд Saint Franklin. Ми також з моїм другом. То ти звідки приїхав до нас? Я не приїхав, я з Тернополя. А, з Тернополя. Просто гарно вивчив англійську, так, з хорошим акцентом. От, і був один проект, на який запросили мене, попросили зіграти на одній ретро-вечірці пісні в стилі ретро. І так вийшло, що мого партнера, з яким ми граємо, гітариста, не було в країні. Мені треба було когось шукати, з кимось домовлятися. Тут. І так я вийшов на... Жді мене. Так я вийшов на Антона. 937-999. На секундочку. Так я вийшов... На контакти, на Антона, ми дзвонилися, кажу, є така... Зігралися, зіспівалися. Є така пропозиція, можна зіграти, щось цікаве, типу, попробувати. Ми зібралися, почали грати разом. В результаті, як би то смішно не було, вечірку відмінили. Її перенесли на вересень десь, ну, я не знаю, чи все-таки вона буде чи ні. От, і, але потім, ну, репетиції, як то кажуть, не хотіли, щоб ми щоб пропадали дарма. І Антон сказав, що йому запропонували виступити недавно на Фудфест в Тернополі в парку Шевченка. І в результаті ми відіграли вже там то, що ми, як то кажуть, пробували і добивалися. Це був дебют. По суті, так. По суті, там якраз був дебют, там якраз народилася перед виступом народилася назва Times Square. І
Ми якось так. Хлопці, а який гурт, який власне колектив більше викликає поваги або ж можливо набирає більшого успіху? Там, де хлопці, там, де тільки дівчата, або там, де і по тому трішки. Там, де класно грає, де класно грає. Тобто неважливо, є голоси і чоловічі, і жіночі, так? Ну, тут не можна сказати, що є чоловічі, так, є чоловічі, є жіночі, але сам тембр. Поєднання яке найкраще? Набирає найбільше. Чоловічі, жіночі, звичайно. Mm-hmm. Це більший розвиток, це більше можливостей. Mm-hmm. Як то кажеш, має бути фішка. Фішка, чи це дівчата, якщо вона має свою фішку, вона теж знає гарно виконує. Чи це хлопці самі, чи це бомба така, хлопці і дівчата. От. А є такий колектив, я пам'ятаю, було таке питання для вас, для гурту Фанхаус, ну але вас дещо ви вже з іншим гуртом до нас так прийшли. Є група, на яку хочеться рівнятися, гурт, на якого хочеться брати приклад, з ким хочете виступити на одній сцені. Вже скоро цих вихідних. Подумайте. До нас такі не приїжджають. Ну а хто? Ну я би хотів з Стінгом. Стінгом. Насправді так, дуже цікавий виконавець. Ну для мене я люблю, скажімо так, більш такі акустичні версії пісень, виконавців акустичних, як Ed Sheeran, там, я не знаю, Sam Smith, Hozier, ну, щось в такому типі. Круто. Але також для мене є дуже моя улюблена група, вона йде, типу, альтернатива, рок, це Nothing But Thieves. Mm-hmm. Досить цікаві англічани, були в нас також, минулого року я був на концерті, ну, вокал вокаліста їхнього фронтмена досить захоплює. Хлопці, у нас щотижня музична п'ятниця, і у нас завжди є колективи, які ми запрошуємо, та постійно якісь нові. Тобто в Тернополі, взагалі в Україні вже дуже багато музичних колективів, виконавців. Чим вони повинні відрізнятися, яку особливість повинні мати для того, аби справді досягти успіху і ну не бути сірою масою, не бути так, як кожен там. Це ми говоримо про кавер чи про свою музику? Взагалі, так. Про музику. Ну, якщо взяти свою музику, то є в нас в Тернополі досить класні гурти, які пишуть свою музику, і вона є автентичною. Mm-hmm. Тобто, якщо взяти, наприклад, 80-ті, так? Це були Queen був, це були Scorpions і тому подібне. Та? Зараз все йде в поп більше. У нас в Тернополі є такі люди, я послухав, я не люблю слухати метала, так скажемо, такий хард-метал. І є люди, які просто пишуть таку класну музику, що їй хочеться слухати, і вони класні. Тобто залежить від музики, а можливо зовнішній вигляд, образи, які виконують на сцені? Ну, зовнішній вигляд, він має бути завжди бездоганий. Тобто, якщо людина працює на великій сцені, то вона має показувати, вона не може вийти в тапочках і в шортах. Ми запропонували вам так. Ми потім перезуємося. А штани то підігнати? А штани підігнали, так. Є гурти, які виступають просто автентично вдіваються. Шоу, це світлове шоу, це одяг, тому подібне. Ну, як на мене, це в першу чергу так. В першу чергу треба придумати все. Продумати свій стиль. Якусь фішку, так. Придумати, як то кажуть, ну так, фішку свого гурту. Так. От. Дехто там, наприклад, виступає, наприклад, в чорних костюмах, да? Або там виступає в якісь головні убори, там, в окулярах, наприклад. Хтось є такий гурт, як там ZZ Top, да? Все бородаті мужики. Ну, от в кожного своє. Ти фішка. Чого бороду не відростив? Або так, або вже була якась фішка. Це не їхня фішка. Це не моя фішка. А яка фішка? Наша окуляри. Гарна грата, гарна зброя. Наша фішка, ми виконуємо, ми стараємося зробити якісь, допустимо, у нас є багато кавер, та? Каверів багато, і всі грають практично один і те саме. От з Владом ми зустрілися зробити ретро, і от настільки ретро класно воно звучить, що хочеться його і виконувати. Бо це хіти, які люди знають, які, напевно, що можуть... На різну вікову категорію, так. Ну, нема старого, нема нового, є давно забути старе. А ці хіти, що ми, ну, ці пісні, які ми граємо, вони підійдуть і як молоді, так і старшим. Я от хочу запитати таку про вашу фішку. Завжди, коли приходить гурт до нас, от ми тебе знаємо, як вже від Фанхауса, так, Антон, чому саме
Times Square Acoustic. Чому саме така назва? Хто, хто її придумав? Хто автор? Що вона для вас означає? Ну, ми довго думали над назвою. Я кажу, Владу, придумай назву. Влад каже, не приходить мені в голову. Каже, ти придумай. І мені не приходить в голову. Ми думали реально теж. Так, і потім як Стів Джобс думав, так? Як назвати корпорацію? Яблуко. Яблуко, так. Я дав ідею, Влад її підтримав. Ну, це не то, що це моя, це наша спільна. А надихнуло, це надихнуло, я колись вернемося до Стінга, я дивився, як він грав в Нью-Йорку на площі концерт вживу, і це просто красота. Давайте ще зараз ще виконуємо, що ви будете співати, чим будете зараз дивувати. Ну, от, в принципі, вернемося до ретро. Давайте, класно, будемо слухати. Поліс? Виконуємо Стінга. Да. Раннього Стінга. Знаєте, я хочу сказати, от в нас у Тернополі є стадіон, міський стадіон. Він вміщує скільки? Ну, небагато. Я думаю, не більше, ніж 20 тисяч людей, так? Нас дивляться набагато більше. Уявіть, що це олімпійський. І всі такі із цими, з вогниками, да. Так? Ну, тут вогники можна запалювати. Тут дуже гарно, лірично. Breath you take, every move you make, every bond you break, every step you take, I'll be watching you every single day, every word you say, every bond you break, every step you take, I'll be watching you. Can you see you belong to me? My poor old ray, with every step you take, every move you make, every wall you break, every smile you fake, every step you take, I'll be watching you. Every step you take, I'll be watching you. I'll be watching you. Таким хлопцям завжди щастить через те, що вони вміло можуть зізнатися своїй дівчині в коханні. Так, є чим здивувати, є завжди такі сюрпризи. От, реально складається настільки враження, що то хлопці не з Тернополя приїхали, і не просто там заробітків приїхали, то от справді корінні там англійці, американці приїхали. Звідки? З далекої Канади, з рідного дому, з рідної хати. Торонто. Так, так. Класно, класно, хлопці. Давайте на завершення. Щось більш драйвове, аби ми вже так на такій оптимістичній ранковій ноті, п'ятничній ноті завершилися. Так, але от ще маємо хвилиночку, буквально. Хочеться почути плани на майбутнє. Де можна вас побачити, де можна зустріти? Ну, ми стараємося грати на різних площадках. Тобто зараз так... Навіть на вулиці я бачила. Ви з іншим колективом, так? З якимось... Фанхаус. Так, з фанхаус. Ну, це фанхаус. Угу. Та є ми, чи, та є так. Чи з бумбоксом? Так. І там колись буде. Та є так. І там. Ну, а загалом розпадатися не плануєте? Та ми тільки зібралися, куди нам розпадатися. Часом буває так, що не складається. Ну, а все буде окей. Є плани, є, в принципі, натхнення, щоб працювати в Тернополі. Так, так. X-Factor, голос країни, чекаємо, хочемо бачити вас там. Давайте щось виконувати, і ми будемо підтанцьовувати. Knock, knock, knocking on a heaven's door.
Mama pulling my guns in the ground. I can't shoot down anyone. The cold black cloud is coming down. I feel like I'm knocking on a heaven's door. Knock, knock, knocking on a heaven's door. Сьомої до дев'ятої. Дякуємо вам за те, що впродовж цього тижня ви були разом з нами. Бажаємо вам лише кохання, посмішок, обіймів і всього найкращого. Мирослав Муквич і Влад Сокальський. Time Square Acoustic. Хлопці, дякуємо. Молодці. Хороших вихідних, вдалих вихідних, класного настрою. Побачимося вже зовсім скоро. Па-па.